таке? Боже! Кара Божа! Хочемо цілу упаковочку? Давай! А ти маєш рецепту чи так береш? Ні. Ірині Недостойній із села Кривеньке Тернопільської області, 83 роки, розповідає, ліків потребує щодня. Ліки потрібні і від болю в суглобах, від тиску потрібні, від болю в серці, заспокійливі. І крім, наприклад, як є такі судоми в ногах, корчі, теж залбіся, щоб були. У двох селах Кривеньке та Васильків живуть майже 400 людей. Найближча до сіл аптека в Гусятині, каже жителька Кривенького Любов Сирова. Нам 15 кілометрів аптека. Як треба кончити, то треба когось наймати або що, аби сюди їхали. Відтепер село Кривеньке – частина маршруту, куди щотижня приїжджатиме мобільний аптечний пункт, каже директор підприємства, який погодився доставляти ліки в села Сергій Клизуб. За його словами, всі рецептурні препарати відпускають за рецептами. Наш мобільний аптечний пункт зараз вже має понад в своєму асортименті понад 1000 найменувань. Велика частина з цих ліків – це є ліки, які відпускаються за програмою «Доступні ліки». Також ми доставляємо в села інсулін. Ми проаналізували потребу людей і, відповідно, привозимо вже ті ліки, які розуміємо, що людям потрібні. Усі ліки зберігають відповідно до ліцензійних умов, кажуть фармацевти. Тут ми, у нас препарати, які йдуть по доступних ліках. При цукровому діабеті. При цукровому діабеті. Сичогіні є, холодильник оснащений. Лікарські засоби, які зберігаються при таких умовах, як від 8 до 15, і інсуліни. Поряд з мікроавтобусом люди можуть виміряти тиск чи рівень цукру. Хоч раз на місяць би приїжджали. Бо ж, як кажуть, старі люди, то не в силі так, знаєте, їхати до Гусятина, платити за автобус, і ще й нема чим, треба тільки в базарні дні. Не ходить автобус, у нас базарні дні є такі, що мають власні автобуси і везуть людей. 100 гривень. За словами Сергія Клизуба, мобільна аптека приїжджатиме в Кривеньке щотижня, в середу. Складали свій графік так, аби працювати з сімейними лікарями. Щось, чогось немає в аптеці. По-перше, вони можуть сконтактувати, і ми можемо переписати рецепт на той препарат, який в даному часі є в наявності, або там, ну, скоригувати якусь дозу, щоб було правильно і зручно. Ну і плюс так само, от, наприклад, зараз аптека переїхала далі, і теж ми номером телефону маємо, тобто теж ми сконтактовуємося з ними, і якщо потрібно ще по дорозі назад ще комусь препарати, відповідно, теж вони по дорозі назад можуть зупинитися і ще видати ліки. За словами директорки обласного департаменту охорони здоров'я Ольги Ярмоленко, на Тернопільщині понад 1000 населених пунктів, з них приблизно у 500 немає аптеки. Шумська громада. Там саме ця Гусятинська територіальна громада, Борщівська територіальна громада, Мельниця-Подільська територіальна громада. В цих районах найбільше населених сільських пунктів, які не мають ні аптечного пункту, ні аптеки не мають. В селах, в цих таких, яких немає аптечних пунктів, переважно живе населення 70+. Це люди з хронічними захворюваннями, які держава дає можливість отримати ліки безкоштовно. Це оплачує Національна служба здоров'я України. Але вони не можуть утоварити, тому що їм рецепт електронно випише на телефон сімейний лікар, але їм треба їхати кудись для того, щоб це утоварити. В нашій області півмільйона рецептів з 22-го року, у мене є аналітика, це півмільйона рецептів виписується, утоварюється 470-480 тисяч. Ліки доставлятимуть у 10 віддалених сіл області, але цю кількість планують збільшити, каже Сергій Клизуб. У нас затверджені три маршрути на 10 населених пунктів – це Гусятинська громада, Васильковецька громада і Гремалівська громада. Діяльність мобільних аптек контролюватиме Державна служба України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Надалі планують запустити ще один мікроавтобус в напрямку Лановеччини та Шумщини, каже начальник Держлікслужби у Тернопільській області Тарас Пронів. Це повинен бути достатньої площі пункт, тобто бус, це повинен бути водій, це мінімум один працівник має бути,
Це повинно бути дотримуватися зберігання і дотримання маршруту. Він не повинен йти по маршруту, де є аптечні вже пункти. Тільки там, де немає. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.